Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтесь на цей наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, висловлюйте свої думки, ставте уподобайки. Я переконаний, що наші відео не залишать вас байдужими. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні цього трагічного дня ми все-таки поговоримо про міжнародну політику, точніше, можливо, про міжнародні прогнози, тому що я переконаний, що те, що відбулося сьогодні у Києві, зокрема, знайде відгук у міжнародних ЗМІ, а також на тих подіях, які заплановано найближчим часом. Йдеться про те, що завтра у Вашингтоні розпочинається саміт НАТО, і зараз вже довкола формулювань, які стосуватимуться України, ведуться дуже такі потужні дискусії. Крім того всього, маємо візит європейського Фігаро, як я для себе його охрестив, тобто угорського прем'єра Віктора Орбана до Китаю. Отже, я запросив обговорити оце коло питань з кандидатом політичних наук, фахівцем-міжнародником Станіславом Желіховським. Вітаю вас, пане Станіславе. Доброго дня. Пане Станіславе, зразу ж питання про сьогоднішній день. Чи не здається вам, що удар російських воєнних злочинців по Києву, причому удар надзвичайно цинічний, варварський, спричинений самим фактом проведення саміту у Вашингтоні і, можливо, тим, що у Москві вже знають певні формулювання, які стосуватимуться України і які будуть ухвалені на цьому саміті? Дійсно, Росія продовжує терор проти цивільного населення української держави, і вірно зазначено якраз таки, що сьогодні, 8 липня, напередодні початку саміту НАТО у Вашингтоні, російські терористи вдруге за добу вдались до масованого ракетного обстрілу, і таким чином Москва продовжує знищувати українських громадян, включаючи дітей, і всі ми бачимо кадри з цієї жахливої трагедії, яка відбулася в контексті влучання ракетного снаряду у подитячій лікарні Охматдит, у якій щодня рятують сотні дітей з найтяжчими хворобами. Власне, можемо констатувати, що Російська Федерація та її так звана армія воює з хворими дітьми. Тобто, фактично, ми можемо на весь світ сказати, що варварству і цинізму російського режиму немає меж. І, вочевидь, це можна пов'язати тим, що якраз таки має бутися відкриття саміту, і Владимир Путін у черговий раз продемонстрував свою дикунську сутність і сутність, власне, таку варварську цієї війни, повне нехтування думкою міжнародної спільноти та фанатичне бажання захопити Україну та знищити її народ. Дійсно, ми можемо припустити, що в Кремлі знають, про що говоритимуть західні високопосадовці, і деяку інформацію ми вже можемо і отримати з засобів масової інформації, але і з інших відкритих джерел, але очевидно, що Росія може знати більше, і можна також з великою впевненістю сказати, що її це абсолютно не влаштовує рух України до західного світу, до євроатлантичного простору, і, вочевидь, там конче не воліють, щоб Україна отримала ту необхідну підтримку, яка змогла б як стримати російську агресію, так і допомогла б перемагати Збройним силам України та українській державі в цій війні. Я поки що не пропускаю, що нам пообіцяють уже в найближчій перспективі членство в Альянсі, але те, що буде нам надано великі пакети допомоги, а також продовжено підписання
угод про гарантії безпеки, і ми вже знаємо, що сьогодні у Варшаві президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали подібний договір, який, власне, засвідчує співпрацю обох держав в безпековій сфері, і таким чином можемо констатувати, що відносини між Києвом та Варшавою перейшли на якісно новий рівень. Як це відбувається із іншими країнами, які погодилися, власне, на підписання таких угод, і сподіваємося, що таких домовленостей буде ще більше. Ну, власне, якщо говорити про сам саміт Альянсу, то дуже багато ще говориться про те, які ж будуть нові форми співпраці між Україною та НАТО, адже, як я зазначив, навряд чи нам зараз буде обіцяне членство в найближчій перспективі, тобто запрошення як такового може не бути, але те, що можуть бути нові формулювання, які вже вийдуть за межі декларування нашого майбутнього членства в Альянсі, то це можна припустити, і швидше за все, ми після цього саміту перейдемо на більш тісні зв'язки з Альянсом, і тим паче, коли ми вже маємо підписані вже згадані угоди про гарантії безпеки, включаючи таку угоду зі Сполученими Штатами Америки, де, власне, чітко є зобов'язання сторін, і також там гарантується майбутнє членство України в Альянсі. Тобто, ми фактично можемо говорити про те, що Україна на вірному шляху, і саміт НАТО може стати таким важливим рубіконом, який, власне, засвідчуватиме перехід до якісно нових відносин, щоб, власне, як говориться, сторони не воліють повторити вільнюський саміт НАТО, коли були завищені очікування, і попри те, що там були позитивні результати для нас, все ж таки ми не отримали якоїсь більш тісної співпраці з НАТО. І от лише зараз ми можемо говорити про те, що ми підходимо, власне, до таких відносин, які б, скажімо так, могли б скріпити наше партнерство на більш кращому якісному рівнях і усіх можливих сферах. Ну, поки що відомо, що генсек НАТО Єнс Столтенберг анонсував про узгодження на саміті ключового пакету підтримки для української держави, який би включав, зокрема, сферу навчання, фінансового та військового сприяння. Також елементами цього пакету може стати декларація про дотримання державами-членами своїх фінансових зобов'язань перед Києвом. Ну і також може йтися мова про гарантії негайної військової підтримки України, включаючи ті договори, про які тільки що ми говорили, а ми повинні розуміти, що ще мають бути підписані ще ряд таких угод. Тобто, фактично, ми можемо сказати про фактичну участь в багатьох сферах Північно-Атлантичного альянсу, щоб мати можливість як забезпечити свою безпеку, так і реформувати багато сфер української держави, щоб підійти ближче до стандартів Альянсу, а вже після закінчення російсько-української війни, яка і є головною перешкодою на шляху України до НАТО. Тож, власне, після її завершення ми могли би більш короткі період часу оперативно долучитися до Альянсу, стати його повноправним членом, щоб, власне, мати можливість захистити наш суверенітет і унеможливити рецидив нової війни. Тож стежимо за подіями, які відбуватимуться цими днями у Вашингтоні. Є ще дуже багато різних анонсів, можемо так само на них зупинитися, але те, що стосується України, то є сподівання, що все-таки ми дійсно перейдемо на нову форму співпраці, і ми отримуємо ті типи допомоги, які нам конче необхідні, зокрема системи ППО, дальнобійні ракети, тому що якщо цього ми не отримаємо, ми будемо щоразу
одразу бачити оці всі нові нові атаки з боку Кремля, і вочевидь це не сприятиме нашій перемозі. А ми повинні ратувати усі разом за те, щоб можна було подолати цього сучасного дикуна, скажімо, 21-го століття, який тільки марить знищити не лише Україну, а й весь вільний світ. Пане Станіславе, на саміті НАТО прогнозують участь і президента Зеленського. Він сьогодні після цього варварського удару заявив, що ініціюватиме позачергове засідання Радбезу ООН. Але нагадаю, що в цій організації зараз тимчасово головує Російська Федерація, країна агресор. Натомість відомий наш дипломат, експосол України у Сполучених Штатах Валерій Чалий вважає, що Україна повинна здійснити демарш і не брати участі у засіданнях Ради безпеки ООН до того часу, доки там головуватиме Росія. Прокоментуйте, будь ласка, ці дві ініціативи. Ну, власне, вважаю, що офіційний Київ правильно зробив, що ініціював цю зустріч, і я думаю, що це було б був би важливий майданчик, щоб донести нашу думку і наше бачення. А наше бачення воно є абсолютно правильним, таким, яке відповідає нормам міжнародного права, адже Україна є жертвою цієї війни, а Росія безпідставно оголосила війну ще у 2014 році, фактично, хоч вона тоді цього не визнавала. Ну, а зараз ми бачимо, що все це перейшло в повномасштабну фазу, яка фактично знищує все, що є на нашій землі, і таким чином про це потрібно говорити. Вимушений не погодитися з паном Чалим щодо того, що ми повинні робити демарші. Ні, ми не повинні відступати, ми повинні використовувати будь-які майданчики, щоб доносити нашу візію, нашу правду, і щоб нас підтримувала міжнародна спільнота. Інакше Російська Федерація буде використовувати, включаючи такий майданчик, як Радбез ООН, на власну користь, і навіть попри те, що її там можуть не підтримувати, але для них це важливо і в контексті внутрішньої пропаганди для російського споживача, і в контексті, можливо, тих країн, які їх можуть підтримати, зокрема, з тими, які Росія вибудовує союзницькі відносини. Ми цього не повинні допустити, ми повинні показати, що нас підтримує весь світ, і ми повинні виступати на таких заходах, щоб, власне, доносити усе, що тільки можна про країну-агресорку. Тому що інакше вона тільки і хотіла би, щоб Україна десь відступила, десь, навіть якщо це буде в якості демарша, щоб вона, власне, не показувала свою правоту, і таким чином Росії це лише на руку. Тому що я хочу знову ж підкреслити, що ми ведемо війну з підступним агресором, з підступним ворогом, який не рахується ні з міжнародним правом, ні з загальнолюдськими цінностями, ні з усім тим, що надбало людство за останні роки, десятиліття. І фактично Росія намагається разом зі своїми поплічниками, які є на міжнародній арені, посунути і вільний світ, і взагалі знищити той світопорядок, який існує протягом багатьох десятиліть. Тож я ж вважаю, що все ж таки Україна повинна виступати де тільки можливо і заручатися підтримкою міжнародної спільноти. Дуже коротко, у нас залишилася буквально одна хвилина, про човникову дипломатію ще одного миротворця Віктора Орбана. Угорщина зараз тимчасово головує в ЄС. Орбан здійснив візити до Києва, до Москви, і сьогодні він у Пекіні заявив, причому, мабуть, знаючи вже про ракетні удари по Києву, що буде ще гірше. Скажіть, будь ласка, яку роль переслідує Орбан у цій своїй човниковій, несанкціонованій ні НАТО, ні ЄС місії? Ну, тому, власне, ми цю місію і не називаємо дипломатичною. Абсолютно тут все зрозуміло, що Віктор Орбан робить це для власних корисних інтересів, для інтересів свого уряду, тому що варто тут підкреслити, що останнім часом не все так просто у угорській політиці, і бачимо, що пануванню Віктора Орбана та політичної сили Фідес кинуто виклик, і фактично ми можемо констатувати, що з часом
Віктор Орбан та його політична сила можуть втратити важелі правління в своїй країні. І задля цього, власне, і там здійснюються різного роду маневри. Зокрема, ми бачили це і в контексті візиту до України, і в контексті того, що Віктор Орбан відвідав Російську Федерацію і Китай, і таким чином він хоче просувати свої інтереси. Я хочу зазначити, що Росія і Китай йому вигідні в якості важливих економічних донорів, якраз таки в цій ситуації, коли офіційний Будапешт має проблеми з Європейським Союзом, зокрема в контексті заморожених фінансових коштів. І я думаю, що саме задля цього і здійснюються отакі от візити. Ну, після цього, що ми маємо, пане будемо Станіславе, я спостерігати за візитом до Вашингтону, що має бути Орбан, але ми, там буде зовсім інша ситуація. Ми побачимо, як буде Орбан відрізнятися, той Віктор Орбан, який відвідає Сполучені Штати, відрізнятися від того, який відвідав Росію та Китай. Дякую вам за цю розмову. На жаль, змушений її завершувати. Нагадаю, нагадаю, що з нами у віртуальній студії був кандидат політичних наук Станіслав Желіховський. І нагадаю також, що нашу розмову ви можете переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а маркери подій на хвилях FM Галичина можете слухати щоденно о 16:15 та 17:15. Будьте з нами.